погріб на першому, погріб в одноповерховому будинку льох. Це окремо, підвал, скоріш за все, погріб не може бути під будинком. Будинку 4 ряди, ФБС, пригрузу особливо немає, розміри у плані, чи може 400 мм краще? Звісно, краще, Саш. Хлопці, коли ми з вами проєктуємо фундаменти, тим паче, коли вони мають висоту декілька рядів, тут треба звернути на яку увагу. Мало того, що сюди буде давити ґрунт. Якщо ми подивимось в плані, при невеликих розмірах, так, наш ґрунт може сюди давити. І коли ми кидаємо перекриття, потім наші стіни, вибачте, потім наші стіни, ми якби з вами пригружаємо наші блоки, і вони можуть тримати оце бокове навантаження. Але якщо немає пригрузу, і якщо так виходить, що вам треба це залишити на зиму, то може виникнути така ситуація, що коли це замочується, а потім замерзає, то морозне здимання, да, може наші блоки просто посунути. Тобто зробити ось так. Може. І ось тут дійсно виходить так, що чим товщий блок, тим більше його вага і тим краще він буде триматися. Ну, плюс також не забувайте, що більше поверхня тертя між блоками, площа більша, а значить краще буде триматися і на тертя. Тому зазвичай, коли така ситуація, то використовують блоки не менше, ніж 400 мм, не менше. Якщо ви використовуєте 300 мм, ну, тоді можна зробити як? Заармувати, наприклад, просто коли вкладаються блоки, ось сюди в розчин втоплюються дві арматури, наприклад, десятки. І ви таким чином якби армуєте всі шви, армуєте. Але треба пам'ятати, що якщо ви використовуєте сталеву арматуру, ваша споруда повинна мати гідроізоляцію. Інакше арматура, вона може ржавіти, розрушати потім шви, бетон там і так далі. Пам'ятайте про це, тобто вертикальна гідроізоляція, горизонтальна гідроізоляція повинна бути обов'язково. Можна тут використовувати і склопластикову арматуру, базальтову арматуру, але більшого діаметру, десь там 12-14 мм. Ось, ну і в такій споруді, в принципі, можна використати.